Галасливо сьогодні і біля Полтавської гімназії «Здоров'я номер 14». Після літніх канікул до цього навчального закладу повертаються близько 800 учнів. Відпочили дуже добре, їздили в лагері. Табори, були на річках, весело проводили час та багато читали. Відпочив досить добре, допомагав військовим в АТО, займався волонтерством, ну таке, відпочив, одним словом. Я їздила до табору, до нашого полтавського, і ну, мене гарно пройшли канікули, і я з новими силами йду до школи. Все в новинку сьогодні для першокласників. До цієї події у своєму житті вони разом із батьками розпочали підготовку заздалегідь. Ходив на заняття, на підготовці. Придбали все необхідне, і костюм, і ну все, і абсолютно все. Вибирали, ходили, дитина дуже була задоволена, дуже... Це радісний такий процес був. І зошити отакі хочу, ну все дуже. Вплоть до олівців і ножиць. На святі першого дзвоника у гімназії почесні гості. До навчального закладу привітати першачків із новим етапом у їхньому житті завітав полтавський міський голова Олександр Мамай. Сьогодні мій обов'язок привітати учнів і вчителів з початком нового навчального року. Мабуть, це знаменна подія для всіх, для батьків, для вчителів. Це знаменна подія для учнів в першу чергу. І сьогодні це мій обов'язок. В першу чергу хочу побажати всім без виключення учням гарного навчання. І ось нарешті лунає перший дзвоник. Він дає старт новому навчальному року. Відпочинок для школярів позаду. Попереду уроки, спортивні тренування, участь у змаганнях тощо.